П'ятниця, 28 квітня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Двоє загиблих – це матір з маленькою донькою, четверо поранених. Трагічний ранок на Дніпропетровщині. Починаємо випуск з чергового масованого удару росіян. Нашу область окупанти атакували крилатими ракетами, влучили по мирних об'єктах. Усі подробиці дізнаємось у нашої Айміни Арнаут. Вона із нами на прямому зв'язку. Айміно, тобі слово. Вітаю, Олено. Похмурий ранок сьогодні у Дніпрі. Це не лише через погоду. На світанку росіяни вбили молоду жінку та дворічну дитину. Окупанти скерували по області крилаті ракети. Сім з них збили наші ППО. Проте її влучання вороже залізяче прилетіло просто у приватний будинок. Прошу послухати, які звуки чули мешканці Дніпра. Внаслідок ракетних ударів постраждали ще четверо людей. Їм надали медичну допомогу. У місті пошкоджене також приватне підприємство та будівельна база. Там виникли пожежі, на місцях працюють рятувальники. Прошу послухати пряму мову. Об'єкт, який понівечено через ворожу атаку, це будівельна база у місті. Зараз пожежа на дану хвилину вже ліквідована. Полум'ям було охоплено 400 квадратних метрів. Уночі під ворожий вогонь потрапила Нікопольщина. З артилерії росіяни вдарили по Червоногригорівській громаді. Обійшлося без жертв. У самому райцентрі було тихо. На зараз по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Всі комунальні підприємства, інфраструктура в місті працюють. Усуваємо наслідки обстрілів. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Зараз мої колеги працюють на місцях, а так додаткові подробиці повідомимо вже у наступних випусках. А у мене поки що вся інформація. Олено. Дякую тобі, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про ситуацію в області на ранок. На світанку ворог вгативий по Умані. Російський снаряд розтрощив дев'ятиповерхівку. Знищено цілий під'їзд. На цю мить щонайменше 10 загиблих, серед них дитина. Поранених 17. Під завалами ще є люди. Рятувальники проводять пошукові роботи на місці прильоту. Але не думала, що таке може бути. А ракета попала в нас знову. Всім крові, я не знаю. Я вас ненавіжу, кацапів грьобаних, ненавіжу, Боже. Українці, що на Київщині, уламком збитої ракети понівечено квартиру багатоповерхівки. Через ворожий обстріл постраждало двоє людей, серед них 13-річна дівчинка. Їх ушпитали. Росіяни атакували Україну авіацією з Каспійського моря. Наші повітряні сили знищили 21 з 23 крилатих ракет, а також два безпілотники. У Кам'янському тероборонці зустрілися з очільником міста. Найважливіше питання зараз – створення належних умов у пункті постійної дислокації батальйону. Спочатку повномасштабного вторгнення Андрій Білоусов передав військовим автівки, необхідну техніку та речі на передову. Усе, аби наші захисники змогли надати гідну відсіч ворогу. Дякую вашим особам, всьому нашому батальйону ТРО Кам'янського району. Завжди підтримую, будемо підтримувати Збройні Сили України, будемо робити все для того, щоб Збройні Сили були забезпечені всім необхідним. То, що стосується від нас, від органів місцевого самоврядування, будемо допомагати. Лихачів у Дніпрі поменше. У місті вперше запрацювали камери автоматичної фіксації швидкості. Вони встановлені на набережних Заводській та Перемоги. Місця для пристроїв обрали не випадково. За статистикою патрульних, саме на цих шляхах найбільше ДТП. За допомогою камер, сподіваються, аварійність знизиться приблизно у 5 разів, бо тепер виявлятимуть більше порушників. Коли камери фіксують відповідне порушення, то приходить повідомлення водію, власнику транспортного засобу у додаток «Дія» або в різні застосунки. В перші 10 днів є можливість уплатити штраф половину менше. «Дія» – 50% знижка.
У Кам'янському розпочали ремонт тепломереж. Робота кипить одразу за трьома адресами. Комунальники перевіряють горища та підвали будинків. Замінюють старі трубопроводи. Загалом до наступного опалювального сезону хочуть охопити близько 200 багатоповерхівок. Їхній перелік складали за зверненнями жителів. Замінюємо старі металеві труби на пластик, що в подальшому дозволить експлуатувати без поривів. А також проводимо заміну запорної арматури для того, щоб відключати зимовий період, конкретно дом, якщо є якась аварійна ситуація. В рамках підготовки міста до наступного опалювального сезону ми виділили з міського бюджету кошти для виконання ремонтних робіт на 200 багатоквартирних житлових будинків. Це дасть можливість більш якісно запустити тепло в наступному році. В цих будинках не повинно бути більш аварійних ситуацій. Повісили Путіна, кремлівського диктатора. Привселюдно стратили у мистецькому провулку Дніпра. А ще посадили за грати російських пропагандистів. Щоправда, це була лише інсталяція, яка допоможе нашим військовим. Як саме знає наша Інга Лучкіна. У сміттєвому пакеті та з мотузкою на шиї. Бункерного діта готують до страти, яка відбувається за лічені секунди. Закривавлений костюм, недбалий светр. І все це на мертвому диктаторі. Така інсталяція не лише для того, щоб порадувати дніпрян, пояснюють організатори. Ідея нашої інсталяції така, що можна підійти, зробити фотографію і при цьому зробити донат на Збройні Сили України. Зараз збираються кошти на вантажівку безпосередньо на Бахмутський напрямок. І вважаю, що це буде така наша постійна робота. Задонатити можна будь-яку суму. Розрахунковий номер ось на цій табличці. Окрім Путіна, сьогодні за грати посадили 12 російських пропагандистів. Тут можна побачити Соловйова, Лаврова, Симоньян. Але це, звісно, не весь список злочинців. Тож інсталяція буде обов'язково поповнюватися. Такий арт-об'єкт буде прикрашати мистецький провулок щонайменше до кінця війни, кажуть організатори. Але дніпряни вірять. Цей перформанс буде в реалі, що він відбудеться, і ми побачимо, як на Червоній площі Путіна підвісять. Можливо, у росіян там знайдеться мозок його підвісити, або наші ЗСУ прийдуть туди і зроблять це власноруч. З надією на це Інга Лучкіна, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбук, в Телеграм та Ютуб-каналі. Залишайтеся з 11-ми і бережіть себе.